Дорогі присутні, дорогі військовослужбовці, шановні офіцери, сержанти, солдати, матроси. Я дуже радий, я щасливий вас всіх бачити тут, бачити вільних. 1331, саме стільки українських героїв вдалося вже звільнити з російського полону за час від повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю від 24 лютого цього року. 1331 військові і цивільні, воїни нашої армії, ВМС, нацгвардійці, поліцейські, прикордонники, тероборонівці, медики, рятувальники, наші волонтери, вихідці з усіх наших областей, люди, які пройшли бої на півночі, бої на сході, на півдні, на Зміїному, Маріуполь і Азовсталь, оборона Києва і Харкова, захист Херсонщини, захист нашого Запоріжжя. Це люди різних звань, різних своїх особистих історій, але яких ми усіх однаково чекали вдома, за яких ми боролися. Однаково боролися за кожного і кожну, які пройшли в полоні через дуже жорстокі речі, але які зберегли свою гідність. І я хотів би, щоб це не залишилось на рівні чергових новин, які були і минули. І я б дуже хотів, щоб наші громадяни, наші українці, дорослі, наші діточки, всі пам'ятали, що означає цей героїзм, ваш героїзм, всіх присутніх і всіх тих, кого тут зараз немає, героїзм наших людей, які зберегли вірність собі, вірність Україні, які, опинившись в руках у нелюдей, повели себе абсолютно героїчно. Я хотів би, щоб наше суспільство знало тих, чия заслуга особиста – це здобуття свободи для полонених українців. Я хотів би, щоб розумілося, як це складно, як багато зусиль і для звільнення 200 людей. І так само дуже складно щодо звільнення однієї людини. 1331 вже вільні, але ми маємо повернути усіх, усіх, хто був захоплений ворогом цими окупантами, усіх, хто депортований, усіх, хто зазнав репресії і утримується в різних ізоляціях в Росії і в тимчасово окупованих містах нашої держави. Сьогодні ми відзначаємо нагородами тих, хто уособлює незламність, уособлює обличчя нашої великої держави, українську незламність. І я хочу подякувати всім тим, хто працює 24/7 заради звільнення українців з полону. Це Кирило Буданов, дякую Андрію Єрмаку, це Дмитро Усов, це Василь Малюк, Денис Монастирський, Рустем Умєров, Дмитро Лубінець і вся команда нашого координаційного штабу з питань поводження з полоненими. Та кожен з тих, кого я не назвав, кожен на своєму робочому місці щоденно, кожен і кожен, які працюють заради цього, хто реально допомагає заради такого важливого, життєво важливого результату для історії нашої держави. Не маємо права забувати ні про кого і пам'ятати цю історію. Дуже важливо, ви знаєте, донести всю цю історію, абсолютно правдиву, чесну історію про вашу стійкість, героїзм, незламність і історію тих, кому зараз складніше за нас всіх, хто досі, на жаль, в полоні. І дуже важливо всю цю історію донести всім українцям.
навіть тим, у кого є ще відчуття, або вже є відчуття, що у нас закінчилась війна після деокупації їх міст, містечок. Поки йдуть бої, поки в окопах гинуть наші герої, і поки залишається хоч один полонений у ворога, ця війна не закінчилась. Для мене, я впевнений, для кожного і кожної з вас. Слава Україні! Слава! Марчинського Андрія Анатолійовича, штабсержанта. Служу українському народу. Служу українському народу. Дякую. Гордієнка Максима В'ячеславовича, майора. Служу українському народові. Дякую. Нагороджено орденом за мужність першого ступеня Полупанова Максима Анатолійовича, старшого сержанта. Вітаю. Дякую за службу. Дякую. Дякую. Служу українському народові. Дуже дякую. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Іваненка Олександра Романовича, старшого солдата. Вітаю вас. Велика честь. Служу українському народу. Дякую. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Авраменко Ольгу Вікторівну, інспектора митної служби другого рангу. Служу українському народу. Дякую. Базалія Андрія Євгеновича, старшого лейтенанта. Андрій, вітаю. Дякую. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Кирильчук Вікторію Валеріївну, старшого матроса. Служу українському народові. Дякую. Мирончук Олену Юріївну, майстер-сержанта. Вітаю вас. Дякую. Дякую вам. Служу українському народові. Дякую. Мочурат Вікторію Богданівну, старшого солдата. Служу українському народові. Дякую. Москаленка Олександра Володимировича, старшого лейтенанта. Старший лейтенант Москаленко. Олександр. Вітаю. Дякую за службу. Служу українській нації. Дякую. Пишного Євгенія Валерійовича, підполковника. Дякую. Дякую вам. Служу українському народові. Дякую. Поліщук Катерину Олександрівну, парамедика.
служу українській нації. Дякую. Струбина Олександра Олександровича, майора поліції. Служу українському народу. Дякую.